Запрошую вас рано і бажаю цікавої подорожі. Це останні секунди для Олександри перед 40 хвилинами у темряві. Дівчина – одна із перших на виставці «Невидима архітектура». Ця екскурсія особлива, адже усе тут на дотик. Кожна деталь відрізняється – і дах, і стіни, і вікна – об'ємні та відчуваються. Повертатися до світла після такого занурення виявляється незвично. Та світ, глазки прикриваються. Немножко ярко, поки глаза привикнуть. Клас. Так, майже все вгадали. Не з першого разу, але вгадали. Спойлер, батьківщина мати. Так, ну теж не зразу, але найпростіше, мабуть, було. Два десятки зменшених українських та світових архітектурних пам'яток. Із гіпсу, заліза або надруковані на 3D-принтері. Ця виставка орієнтована і на зрячих, і незрячих, тому що для зрячих це можливість по-новому подивитись на звичні речі, а для незрячих це можливість дізнатися, як виглядають ті чи інші відомі споруди. Макет, він маленький, і ви можете одновременно потрогати з різних сторон. Да? Допустим, якщо здання велике, як правило, воно требує різних ракурсів обійти його, посмотрети. Виставка «Невидима архітектура» діятиме близько півроку, однак у музеї вже готують нові підбірки скульптур та живопису. У світі таких багато, однак в Україні знайти важко. До того ж, з квітня планують запустити екскурсії по місту для зрячих людей, однак із пов'язками на очах. Супроводжуватиме їх буде незрячий гід. Так організатори допомагають людям зрозуміти, як живе в Україні людина із вадами зору. А також дають їм роботу. Зараз у музеї 4 незрячих гіда. Підготовка, да, ми, як екскурсоводи, для нас...